У Сумах підприємці продовжують протести. Це вже третя акція у листопаді, на якій представники місцевого бізнесу, працівники ТРЦ, закладів харчування, нічних клубів, працівники ринку виступають проти карантинних обмежень. Ми протестуємо ще тому, що коли закривають мікробізнес, чомусь не закривають великі супермаркети, які працюють в свободному режимі. Я взагалі вважаю, що там розсадник тої хвороби, того, що вони не стоять один під одного, не соблюдають ніякої дистанції, там вони ходять толпами. У нас є сім'ї, у нас є діти, у нас є комуналка, яку ніхто не відміняв, і для нас карантин дуже тяжко переноситься, і нам всім дуже потрібні робочі місця. Також учасники акції вимагали скасувати введення касових апаратів та виплатити компенсацію працівникам закладів, зачинених на карантин. Ми сьогодні тут, тому що ми підтримуємо всеукраїнську акцію проти знищення малого підприємництва, проти знищення спрощеної системи оподаткування, яка сформувалась уже давно і яка доказала свою спроможність. Ми проти введення касових апаратів, які будуть ускладнювати і так непрості умови праці. Та темою протесту номер один став карантин вихідного дня. Справжнє обурення в учасників акції викликала ця ініціатива МОЗу. Протестувальники запевняють, що їхній бізнес такі нові карантинні обмеження може просто не пережити. Я маю двох найманих працівників. Я також вийшла сюди проти того, щоб нас закривали на карантин, тому що основна торгівля в нас іде в вихідний день. У будні людей зовсім мало, і ми і так на силу виживаємо. Ми хотіли би ще акцентувати на тому, що правительство приймає такі рішення, воно не дає алгоритмов, как компенсировать людям, которые задействованы в этой сфере, компенсировать свои доходы. Мы хотели бы заручиться поддержкой от местной власти, хотели бы их услышать. Почути владу мітингувальникам все ж вдалося. До них вийшли заступники голови облдержадміністрації, які наголосили, що роблять все можливе задля того, щоб у цій складній ситуації допомогти жителям області нормально існувати. І відстоюють цю позицію на всіх засіданнях Державної комісії з ТЕБ та НС. Ми змогли на комісії ТЕБ та БНС відстояти рішення, щоб безпосередньо не вживали дуже жорстких заходів карантину. Що ми на даний час маємо? Ми маємо перевезників, регулярних, нерегулярних, які працюють. Безпосередньо у нас відкриті всі ресторани, всі ФОПи, але є обмеження. Загалом такі протести сьогодні прокотилися всією країною. Головна вимога до влади – не знищувати бізнес в Україні новими карантинними обмеженнями. Дарина Харченко, Олександр Писарев, новини СТС.